Я спів нас три на п'єцу, такий підсибив. Приходять до хати, до нас. А я стала. Воно каже, збирайся, а мороз 40 градусів, мороз. А ми такими плахтами понакривалися. Нас щось троє на п'єцу так лежимо. А воно каже, збирайся. І маму знімили з ліжка. Мама плаче, ми діти плачемо. Та підемо зимно, трясемся. Туди я сама так подумаю, що ще стало, то я не знаю. Так, на день, ніч ще скінчила, а день настав. Нічого чути. Щоб йти де, щоб вони нас забрали, то й мені. Ну сюди. Ну і потім на другий день, чи якось так, пам'ятаю, і каже, що Сталіна забрали. Сталін помер. Туди людей не забирали. А тих людей, що котрі забрали на Сибір, то вони там мерзли. Померзли люди. О. Бо воно казало вже, що за що воно брало? За те, що брало вже, що мої тато були в Франції. Тато були бідні. Побралися з мамою, ні з небелу. Бідні. Поїхали в землю купують.